Вітаю, друзі! Президент Польщі Навроцький позбавив президента України Зеленського ордена Білого Орла. Багато хто дуже емоційно почав реагувати на це. Це, звісно, треш, те, що відбулося, але мені здається, що Україна не помічає пастку, в яку погоджується йти. І тут треба бути трохи не тільки стриманіше емоціонально, а й бути більш прагматичніше. Коментуючи естонським журналістам ситуацію з позбавленням Зеленського ордена Білого Орла, я пожартував, що тепер політикам доведеться добре думати, чи приймати іноземну нагороду, чи ні, бо важливо від кого. Ну, добре, коли тебе нагороджує президент Естонії, як мене, країни, яка з повагою ставиться до України та української історії. Тоді не треба буде а не відмовлятися від нагороди, а не тебе не позбавлять цієї нагороди, і не буде підґрунтя для ескалації конфлікту. Але у кожному жарті є лише частка жарту. Я порадив стриманіше поводитися в цій ситуації тим, хто хоче продемонструвати корпоративну солідарність з нашим президентом і теж повертає Польщі свої нагороди. Мова і про посла України в Польщі, мова і про очільника Офісу президента Буданова, і про пана міністра закордонних справ Андрія Сибігу. Все зрозуміло. Корпоративна етика, вона така, але я поясню, чому треба бути трохи стриманіше. Президент Польщі, безумовно, припустився великої, ганебної помилки через свій популізм і бажання підвищити власні рейтинги. Особливо дивлячись на те, що відбувається, і готуючись до потенційних виборів. Але нам не варто забувати про прагматизм. До речі, оце бажання отримати рейтинги когось мені нагадує. Кого? Ну, мабуть, теж такого ж популіста і настільки зацикленого на власних рейтингах, що він навіть готовий був зняти головкома воюючої країни для того, щоб прибрати конкурента, потенційного конкурента на виборах. А тут ордена позбавили. Ну що ж, схоже, що наш робив і не таке. Тож, тим людям, які вже достали шаблю і готові нею розмахувати, я нагадаю про Жешув, через який йде переважна більшість військової допомоги від наших партнерів, про логістику снарядів і зброї, яка йде через Польщу, про воєнно-технічну допомогу Польщі, а також про понад 1 мільйон наших громадян, які перебувають у Польщі та про яких керівництво держави має думати і піклуватися. Бажано не так, як це було тоді, коли країну готували до травневих шашликів, а не до вторгнення Російської Федерації. Бо гнів, він мене. Але варто замислюватися, як ця ситуація вплине на все, що я перелічив, та на багато іншого. Наприклад, на наше членство у ЄС. І в ЄС будуть ті, хто будуть підтримувати, якщо Польща буде нам блокувати європросування. До речі, це будуть і в Москві. Це окрема історія. А якщо хтось скаже, чому ми повинні піклуватися про тих українців, які знаходяться у Польщі, не ви, а як мінімум влада, яка повинна піклуватися про всіх громадян України, згідно закону України. А згідно совісті, ті, хто почнуть казати, то хочу нагадати, в Польщі зараз 993 тисячі біженців, з яких 77% з дорослих біженців – це жінки. Тож, вважаючи, скільки там дітей, скільки жінок, чоловіків, 1100 може. Але, ще раз хочу казати, мова не про них, а про всіх громадян України, про яких треба теж піклуватися. Бо коли повертатися будуть, якщо захочуть повертатися, а треба це зробити ще умови для них, то треба розуміти, якщо повернуться не вони, то приїдуть ті самі індуси, бангладешці, пакистанці, яких так бояться українці, тому що про своїх будуть піклуватися. Це так, на майбутнє. Але якщо повертатися до цієї історії, то хочу пояснити. Як можуть Жешув закрити? Просто сказати, розбити дороги вщент, будемо ремонтувати на 2 роки, а у України є 2 місяці, щоб знайти інше місце. Через кого будемо логістику робити? Через Фіцо, який каже, що в нього кардинальні погляди з Зеленським на все, а може через Угорщину, де Мадяр каже, поки не будуть узгоджені всі питання з національною меншиною угорців в Україні, ніяких розмов не буде. А може через... Ні через кого? Ні? Так, це для розуміння. Тому треба дуже обережно ставитись до цього. А те, що я впевнений на 100%, що ця істерія в Польщі буде тривати до виборів, і не факт, що зникне після них, це до бабки не ходь. В Україні потрібно
розуміти головне. Нам треба вистояти у війні проти Росії. Навіть попри всі от такі ситуації. Тому варто думати на кілька кроків уперед і не забувати про власну гідність, але й не допомагати тим, хто планує паразитувати на цій темі. А на ній будуть намагатися. Тому оці повернення орденів, вони ніяк нам користі не дають. Так, ми повинні казати, окей, це ваше рішення. Ви маєте на це право, але це ганебне рішення. І пояснювати, що ця нагорода, вона ж була не лише Зеленському. Це нагорода для українського народу. Ну, давайте відверто казати. Більше того, ми розуміємо, що коли президент Польщі позбавляє такої нагороди Зеленського, до якого ставлюсь дуже критично, він показує своє ставлення до України. До речі, і коли деякі польські політики публічно, наприклад, як Лех Валенса, знімають з лацкана цього з піджака український прапор, це теж не на користь країні. Я хочу пояснити вам речі, які переважна більшість не буде пояснюватися, бо це складно, і народ не дуже хоче про це думати. Емоція завжди домінує над раціо, але раціо дає перевагу в будь-якому випадку. І це треба розуміти. Бо Україні, ще раз кажу, треба вистояти. А те, що поляки зробили, це ненормально. Більше того, позбавивши Зеленського, не позбавили Муссоліні, про що все говорять, але це хибне рішення. Хибне і про Зеленського, і про Муссоліні в обох випадках, тому що орден Білого Орла, який отримав Зеленський, був нагородою українському народу, який чинить спротив фашистам, а нагорода Муссоліні залишається нагородою фашисту, який був, до речі, союзником Гітлера і не був проти вбивства поляків та знищення незалежності Польщі. На превеликий жаль, це емоційне рішення буде мати наслідки. І першим буде те, що у Кремля є привід відкурковувати пляшку за пляшкою шампанського через рішення Навроцького. І, до речі, це ще не фінал, і я це розумію. А коли кажуть про інших, Україна повинна була нагадувати в інформаційному полі через ЗМІ, через лідерів суспільної думки, що є постаті, про яких в Польщі чомусь забули. Наприклад, Михайло Муравйов-Віленський, який мав прізвище Муравйов-Вішельник. За свої дії у Польщі. Саме за це він отримав таку назву. Але він теж має орден Білого Орла. Хто це? Це російський державний діяч, генерал-губернатор Північно-Західного краю. І відомий тим, що придушив польське повстання. Увійшов в історію з величезною жорстокістю, бо придушив польське повстання 1863 року. Тоді терор та репресії стали його візитивкою. Визначився масовими втратами повстанців і співчуваючих. Ще раз, співчуваючих, через що й отримав прізвисько Вішельник, бо вішав всіх – дітей, жінок, старих, росіянин, нагороджений Білим Орлом. А, до речі, має ще одну польську нагороду – відзнаку за військову гідність 4-го ступеня, отримав 1831 року і теж не був досі позбавлений її. У народі його також називають людоїдом. У Польщі його так і пам'ятають, оскільки він забороняв місцевій шляхті, яка переважно була католицькою, вважалася польською, використовувати рідну мову та проводив жорстку русифікацію. Жодної нагороди не позбавлено. Тому я вважаю, що емоційне рішення представників владної команди – це, звісно, зрозуміло. І красиво виглядає. Але головне, щоб не мало наслідків. Бо це підкидає багаття в те полум'я, які 100% роздувають не на користь України. Трохи треба прораховувати наперед наслідки і дії. І не допомагати тим, хто хоче зробити Україну слабшою. Дякую, що подивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили. Вибачте, якщо я не в тренді, але є один тренд, який треба завжди підтримувати. Підтримуйте ЗСУ. Підтримуйте завжди. Донатьте на ЗСУ. Приєднуйте до ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. І щоб все було Україна. Дякую вам. Па-па.